Про те, що далі буде з гривнею, як зупинити інфляцію, поговоримо із членом Ради НБУ Василем Фурманом. Він приєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас, пане Василю. Доброго дня. НБУ збільшив продаж доларів у два рази порівняно із попереднім тижнем. Розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано? Це тенденція чи це ситуативна статистика? Ну, дивіться, тут важливо ж порівнювати події. Коли Національний банк більше місяця назад ми зробили курс 36,6, то Нацбанк навпаки продає в два рази менше в неділю з золоторинних резервів. Якщо раніше ми продавали там в неділю десь мільярд доларів, то зараз ця цифра більше ніж в два рази менша. Тому те, що відбувається, тобто ну, останнім часом, наприклад, ну, ми бачили там ця неділя, яка минає, що там гривня там неістотно послабилась, але це чисто такий був форс-мажор, коли не було готівкового долара. І Національний банк вирішив цю проблему, і на минулій неділі, наприклад, банки там отримали готівковий долар в сумі 100 мільйонів доларів. Тобто це питання, ну, знову ж таки, форс-мажорне. Чому воно виникло? В першу чергу воно виникло якраз у зв'язку з війною, чому не було готівкового долара. Тому що раніше логістика була літаками, коли долар привозився в Україну готівковий. Зараз зовсім інша логістика, вона довша, дорожча і менших обсягах. І тому так сталося. Якщо в цілому говорити про валютний ринок, то можна сьогодні сказати, що він позбувся панічних настроїв, які були там перші місяці війни, і стає, знову ж таки, на мою думку, як експерта, прогнозований, як і наш український фронт. Нацбанк, він з одного боку не дає прогнозів, ну і це правильно. І до війни ми не давали, тому що там була політика плаваючого курсоутворення, але зараз зовсім інша політика, політика фіксованого курсу. У нас є на безготівковій операції курс, це фінансування імпорту, 36,6. Тобто, якщо проаналізувати сьогодні думку багатьох експертів, то вони говорять про те, що в там найближчій перспективі курс долара він не буде змінюватися. Це важливо. Протягом останніх місяців те, що позитивно впливає на курс гривні, тобто це можна говорити про те, що в нас запрацювала зернова угода. Я дуже хотів би, щоб все-таки український експорт зерна він і продовжувався без будь-яких обмежень в середньої і довгостроковій перспективі морем, тому що море ну, до війни нас забезпечило до 80% українського експорту. Далі ми завдяки великій роботі, яка проведена вищим політичним керівництвом держави, Мінфіном, Нацбанком, ми отримуємо значну фінансову допомогу. До кінця року ми маємо отримати ще 12 мільярдів доларів сумарно, ну і а можливо і більше, до речі, тобто і вже отримали це там більше 18 мільярдів. Ведеться робота відповідна. Ну, зокрема, ми чули про те, що Мінфін з Нацбанком спілкується з IMF для того, щоб у нас була нова угода. І ми чули також про нову програму і про нові розміри цієї нової програми, ну там цифри від 15 до 20 мільярдів доларів обговорюються. Ну знову ж таки, це дуже важливо для нас підтримка. Ну, зрозуміло, що цифра буде визначатися, коли буде затверджена радою директорів IMF програма співпраці з IMF. Але ця програма також і зелене світло для інших інвесторів. Дуже важливо це те, що Національний банк протягом останніх двох місяців мінімально приймає участь в монетизації бюджету. Ну, зокрема, в серпні, в липні це були суми до 30 мільярдів гривень щомісячно. Це невеликі суми, це ті суми, які планує Національний банк. І всі ми чітко повинні розуміти, що чим більше буде друкувати Національний банк грошей, тим гірше буде для української гривні. Тому ця участь Нацбанку повинна бути мінімальна. Ну і також треба говорити про те, що частина податків була запроваджена, тобто і вони позитивно впливають на надходження до державного бюджету. Ще раз хочу сказати, що це позитивно впливає на курс української гривні. Які є питання, над якими потрібно працювати, щоб курс української гривні і надалі залишався там відносно стабільною валютою зараз? І, до речі, треба, вибачте, ще хотів би зазначити один важливий фактор, який впливає на курс гривні також. Це світовий фактор. Всі валюти різних країн, розвинутих країн і країн, які розвиваються, сьогодні послаблюються по відношенню до долара. Євро девальвував там більше ніж на 14% за рік. Злотий девальвував на 16% за рік. Ліра там взагалі на більше ніж 100% по відношенню до долара. І так можна наводити по багатьом валютам. Тобто і англійський фунт, і японська ліра, євро, я говорив, тобто і так далі.
Тому цей тренд він буде і надалі продовжуватись, тому що Федеральна резервна система, це Центральний банк США, він проводить жорстку монетарну політику. І сьогодні вона складає, облікова ставка їхня, на рівні 2,5%. Нагадаю нашим глядачам, за цей рік лише вона збільшилась в 10 разів. На початку року вона була 0,25. Тепер, над якими питаннями нам потрібно сьогодні працювати, все-таки, щоб гривня була відносно прогнозованою? На мою думку, це нам це збільшення зовнішньої фінансової допомоги. На цим питанням Нацбанк, МФІН, вище політичне керівництво працюють постійно, і для нас зовнішня фінансова допомога дуже важлива. Ми дуже дякуємо нашим зовнішнім партнерам, які нам допомагають. Тому що тримати надійну фінансову оборону, ну це те саме, до речі, як і зброя. Фінансовий лендліз, як це називають. Він має працювати наповну і в цьому, і в наступному році. Пане Василю, а як щодо споживчої інфляції? Просто не так багато часу залишається. Хотілося б це питання теж підняти. У серпні вона пришвидшилася майже до 24%. І інфляційні очікування надалі погіршуються. Що може призупинити це падіння, цей процес? Ну, дійсно, важливе запитання. Дякую. Дійсно, інфляція збільшується. Прогноз Національного банку, що інфляція буде в кінці року на рівні там трохи більше 30%. Грудень цього року до грудня минулого року, вона так розраховується, більше 30%. Далі інфляція піде на спад. І за прогнозом Національного банку, інфляція буде в кінці наступного року на рівні трохи більше 20%, а в кінці 2024 року інфляція буде на рівні менше, ніж 10%. Це прогноз Національного банку. Прогнози інколи, як вони бувають, тобто, ну, це такий базовий прогноз просто. По оптимістичному прогнозу, можливо, інфляція буде ще менше. Тобто, ну, згідно цих років, які я сказав. На це повинні вплинути ряд факторів. Які фактори? Ну, наприклад, якщо зовнішні фактори – це ціна на енергоресурси. Вона в усьому світі сьогодні велика. Газ, нафта. Ціна на газ, вибачте, на нафту почали зменшуватись. Вже на цій минулій неділі, тобто вони вже впали там більше, ніж на 10%. Це позитивний фактор. В зв'язку з війною газовою, яку веде Путін, поки що ціна на газ не зменшується. Але це ж питання лише часу. Вона також буде зменшуватися. На сировину, на продовольство, тобто ми бачили, що ці ціни починають, ну, також зменшуватися. Тому ми бачимо, що, наприклад, Сполучені Штати Америки вже пройдений пік, за оцінками експертів, пройдений пік їхньої інфляції. Ну, хотілося б, щоб цей, ну, прогноз і далі стверджувався, тому що там буде розворот тренду, тобто і нас буде також відповідний тренд. Дуже важливий фактор – це, якщо ми говоримо про внутрішні чинники, тобто і те, що сьогодні негативно впливає на інфляцію в Україні – це війна і наслідки війни. Тобто зруйнована інфраструктура, зруйнована логістика, зупинені підприємства, втрачені ринки збуту, ну і так далі. Тому це поки що негативно впливає на інфляцію. Але є прогноз. Національний банк робить все можливе для того, щоб інфляція була контрольованою. У нас є величезний досвід боротьби з інфляцією. 14-15 років там, де інфляція була на рівні і більше 60-60%. І Національний банк ще раз, коли ми говоримо сьогодні, наприклад, про те, що, наприклад, один із факторів, що потрібно робити, це те, щоб Національний банк по мінімуму приймав участь в монетизації бюджету. А для цього, наприклад, Мінфіну потрібно збільшувати ставки дохідності по внутрішнім запозиченням. Тому що сьогодні якраз, ну, навіть там недавно... Пане Василю, на жаль, я змушений вас перебити, бо наш час в ефірі закінчився, але ми зрозуміли, що Нацбанк працює на цьому напрямку. Так. Я вам дуже дякую за цю роботу і чекаємо вас у наших наступних ефірах. Дякую. Це був Василь Фурман, член Ради НБУ.